Море, сонце, пісок. У нас є соняшники, сонце, квіти різні, рибки. Такою сонячною та квітучою дітвора Ужгорода бачить Одесу. Всі свої емоції про регіон вкладають у малюнок, адже розписують саме Одеську область. Одеса – це Україна, і там все буде мир. Школярі з усіх шкіл Ужгорода зібрались на набережній Незалежності. Їх завдання – розмалювати та згодом зібрати пазл-карту України. Карта повинна навчити дітей орієнтуватися, де яка область в нашій Україні знаходиться, яка є символіка, чим славна область. Виготовив карту для дітвори майстер з інклюзивної майстерні. Чоловік каже, з радістю спостерігав за малечею. Приємно те, що діти почувствували себе, що мирне время. Щоб воно вже настало. Хтось ще працює, а Марія вже намалювала Харківщину. Ми малювали Харків. Нам подобається це місто, але нам дуже шкода, що ми не там, не можемо навіть там побути, бо не дуже безпечно зараз інші міста їхати. Тому ми тут. У вас яка область? Харківська. Харківська тут, дівчата. От. Люди, що проходили повз, зупинялися коло малечі. Маленький Юрко, одесит, одразу знайшов свою Одещину. Привіт, я садився. Соскучився додому. Соскучився. Ми майже два місяці тут. Ну, дуже хочеться додому. Проте населення Ужгорода дуже гарно до нас, у всіх нас ставиться. Ми за це їм дуже благодарні. Велике їм дякую. Ми теж намагаємось якось допомогти з дітками. Сидимо як волонтери. Тому проте домой дуже хочеться. Малеча взялася складати пазл. Кілька хвилин ужгородці склали єдину, вільну та незалежну Україну.